Коли високо в горах розпускається букове листя, а в селі чути зозулю – це перший признак того, що прийшов час виганяти овець на полонини. Міра є тією традицією, яка сягає віків, змінюється покоління, але з роду в рід передається прадідівський ґаздівський ритуал, коли міні-стада овець-горян злучаються у єдину велику отару. І їх проводжають випасатися на шовкові полонини. Сучасний світ оснащений інтернетом, мобільним зв'язком. Але гуцульську трембіту нічого не зможе замінити. Пан Андрій з сином Тарасом, рушаючи з вівцями від хати мелодійним звуком трембіти, оповіщають сусідів, аби ті зганяли своїх овець докупи. Так, по декілька овець господарі зганяють їх в один ботей. Час від часу в карпатських грунях лунає трембіта. У цьому музичному інструменті живе душа українських гір. Для вівчаря трембіта не просто музичний інструмент. Раніше вона була чи не єдиним засобом зв'язку вівчаря з селом. Тобто такий собі древній мобільний телефон. Нею ж визначали годину, а найдосвідченіші чабани навіть передбачали погоду. Кажуть, особливо добрий інструмент відчуває дощ та грозу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Все більше і більше господарів своїми вівцями збираються на свято Міри – вихід овець на полонини. Ой,
В кожній полонині є свої правила та традиції, але кінцевий результат один – подоїти овець і виміряти натоєне молоко. Маса, ти мені результати не мені продай, я тебе буду подавати. Діти, нам діти не подають сюди. Добре, я Маріто, йде, оди. Купера. Я сам подав. Добре, Ладі. Ні, ти. Ні, добре. Але як через них? Я подавши, йде, подавши. Подавши. Куда ты мне? Кількість надоєного молока записують у зошит. Це для того, щоб визначити, скільки сиру вівчар повинен передати власникові цієї тварини за період, який вона проведе на полонинських випасах.
Ну, у нас було кілька, а це одна ясна кукуця. 20. Звичайно, що вищий молочний результат, то й сиру буде більше. Деякі газди вдаються до хитрощів, напередодні перегодовуючи тварин і очікуючи завдяки цьому більше надою. Однак, це не обов'язково відобразиться на результаті, бо він, насамперед, залежить від ситої годівлі овець упродовж зими. П'ять і пів. На 4 помовчу. Я тобі на пам'ятку. Сфотографувати? Розпочатати? Ну. П'ятнадцять. Але на імутку тріщі будуть доїти рашту гату. Скаві? Добре. Руку васе? Давай, руку. Руса, дай один старому. А я. Ах ти. Добрий день, ми з України. Черга, відповідно до якої власники кіз і овець ходитимуть по свої продукти до вівчарів на полонину, теж формується за показниками надою. Ті ж з господарів, хто має вищі результати, першими й вирушатимуть ватажити. Це означає, що ватаги допомагатимуть вівчарям виробляти сир і вурду в місцях випасів. А разом з ними проведуть один або два дні в стаї. Після цього виготовлені делікатесні молочні продукти понесуть або повезуть кіньми в долину. Що маєте там? Три. Три вівці? Yeah. Ярок до збі? Нічого в мене немає. Ну то добре, що немає. Запитаюсь. Майже в кожній полонині священник освячує худобу і вівчарів, які ціле літо будуть їх доглядати та видавати сир та вурду господарям. Язик всяк православних похваляєт і блажить тя й славить причесної Рождество Твоє, Марії, Богоневісної. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, радуся мира, очистилище, радуся, радуся, ручко освітниче, то все злати, божественний, манний світа, Богоневісто. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мудрость прости, слышим святого Евангелия, мир всі. Вон ми, во время оно, і зійти Ісус в Єрусалим, єсе жив в Єрусалимі, на овчій купелі, є жила голиця єврейська, Вефезда, п'ять притворів мущих, тих слежаше множество болящих, сліпих, хромих, чаючих движення води. Ангел Богосподній на всякое літо скождаше в купель і возмущаше воду, і же перві влазяше по возмущенні води, здрав би ваше, я цим же недовго одержим би ваше. Слава! Твоя і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам на супротивнея даруя і Твоє, сохраняє крестом Твоїм життям. Мій благословляється, освящається сонця,
Укрепляння води сей священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кадило до ранку. Бери, та ходи, ходи там. Та що? Та одна бери. Ну. Смерті вогра. Всіх з прекрасним сьогоднішнім праздником, праздником таким, який можна порівняти і сказати за нього, що воно Пасха для нас. Адже наша сьогодні овечка йде в полонину. Цілий рік ми чекаємо цього. Зиму перебуде, іде вона знову навесні. Випасається там ціле літо. Овечка – це смиренна тваринка, яка годує нас, яка дарує нам все у цьому регіоні, що нам потрібно. І аби Господь охороняв всі це стадо і покрив своїм омофором Пресвятая Богородиця, нехай покриє його, щоб охоронила від всякого звіря. А пастухам хочу побажати і благословити їх, щоб Господь їх теж охороняв, щоб укріпляв їх, адже це не простий труд, не легкий труд. І в даний час мало хто на цей труд йде. І побажати їм, щоб вони мирно почали цей труд і мирно його, як Бог поможе, восени діждали возвратитися. Всіх вас! Во здраві і спасенні! Христос воскресе! Депутати і вас посвячують. Як депутати? Депутати це не полонені. Ну, народи Божі, вони від всіх вас посвячують. Депутат з господарями обговорює оплату вівчарів, після чого починають гоститися. 250 в наявності є в кошері. В наявності. А до жену буде, може, 260, 270, ват так скаже. Тобі він вже то допише. Дійника 220. Йо. 30 ярок. По 4 відра на вівцю впало. Я вам скажу. І на газдиню. Бо газдинів тут більше, як газів. Який час? Так, вівчері знаєте, хто йде вівчерити. Виділисти всі. Так, ціна. Кажу вам відкрито, яка була тепер у полонинах, бо пішли. У Дудальника 400, у Шесі 400, в Пічінжесті 400. У Козаря 1,370 ціна. Ну я кажу, як у всіх, так і тут. 400 гривень. Устраює вас чи ні? Це не є дорого для вас. Я думаю, що... Ні. Так, та може хтось не гляде, стою день.
По мірі можливості вони зробили, смо кочері якісь по мірі можливості. Що смо могли, то смо зробили. А ще б вас хотів дуже просити. Дуже би хотів просити, аби смо поклали стаю, аби смо не ходили чужими хатами, аби ми мали своє. Так, своє. Розумієте, як усі вівчарі? Так. В кожній полонині є стая. Стаї були, я не знаю, де ці подівалися, ви здавали гроші, ви більше знаєте, як я. Я не буду брехати. Після полудня з відкритих воріт кошари отара мохмаринка попливла, пасучи свіжу траву, плаями полями і зворами. Такий курс триватиме щодня, аж до осені, допоки не прийде розлучення худоби. Чимало випробувань чекає на того, хто захоче скуштувати полонинський хліб. Мало того, що треба мати добрі ноги, бо доводиться по скелястих схилах і дрімучих хащах мотатися з маржиною, але й бути готовим до непередбачуваних погодних умов – шквалів вітрів і бурі з блискавками. Thank you.
вівці пішли. З хмарів, які цілий день блукали по небу, почав падати дощ. Але ніякі погодні умови не можуть перешкодити гуцулам, щоб вони не співали. Шваяє, шваяє, питаються вівчерики, чия-я, чия-я. Я не ваші вівчерики, не ваші, не ваші, бо я собі полюбила рахові болтачі. Та в раховій болтачека взяла гості пана, та в ясній леді зерна, яка була рада. Ей, мелей, каже мелей, та мелей, меленький, через тебе не в собокої, мій мелей, меленький. Ей, мила, каже мила, ти мені зіснила, стела весело, півночі якась нещаслива. Ей, шла би я додому, та не маю кому, бо у мене ворху вдома на мою голову. Бо у мене ворху вдома, бо буде ворчити. Та я знаю, що я видна, я мушу вчити. Бритку зробив. Така от люди, що я п'яна, я ще не їла. Та най собі заспіваю, та надоїла. А за ними вівці реки, самі Миколаї. Ідуть вівці в полонину, та самі брендухи. А за ними вівці реки. Ідуть вівці в полонинку, самі голубаші. А за ними вівці реки, самі докулаші. Ми безмежно вдячні за перегляд цього відео, будемо і надалі знімати гуцульські традиції в Карпатах. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Частину коштів, зароблених з цього відео, ми передамо волонтерам та на потреби армії.